Буковинка Яна Максимчук потребує допомоги небайдужих людей. 22-річна дівчина з села Бочківців Хотинського району бореться зі страшним діагнозом. Онкохвороба вже четвертий рік прогресує в тілі молодої танцюристки, котра мріє про кар'єру хореографа. У лікарів прогнози втішні, але щоб поставити дівчину на ноги, потрібно пройти 8 курсів хіміотерапії, на які в сім'ї Максимчуків грошей немає. Без танцювальних номерів Яни Максимчук не обходили жодні святкування у Хотинському районі. Після 12 років занять у танцювальній студії дівчина вирішує стати хореографом. Проте за крок до мрії буковинку скосила з ніг онкохвороба. Я займалася хореографією, я вчилася на хореографа, я танцювала, і в мене почалися болі в правому кульшовому суглобі. Потім з часом я не звертала на це увагу, я працювала, стала на роботу, працювала, приймала знеболюючі препарати. Батьки Яни оббивали лікарняні пороги, поки медики намагалися встановити діагноз, а дівчині ставало все гірше. Торік у грудні у Яни почала спухати нога. Через сильні болі вона вже не рухалася. Я просто стала лежати, ходити я майже не ходила. Ну, болі сильніші були, що ми в хаті не наші робити з дитиною. Янки краще не ставало, але наш врач нас вів, сказав, що треба Яночку повезти, покласти у томографію зробити. Коли ми зробили томографію, томографія показала, що у Яночки є щось зв'язане з онкологією. Аналізи показали, що у Яни Максимчук неходжкінська дифузна крупноклітинна лімфома другого ступеня. В організмі дівчини через погано сформовані лімфоцити формується злоякісна пухлина. Лікарі ж дають втішні прогнози, такий діагноз ще не вирок. Недуга виліковна. Ми ніколи не могли подумати, що наша Яночка попаде в таку крутну ситуацію. Таке у лікарню онкологічно. Від виступів на сцені Яну зараз відділяють 8 курсів хіміотерапії. Кожен вартістю 15 тисяч гривень. Буковинка вже пройшла одну хіміотерапію, але на цьому гроші у родині Максимчуків закінчились. Звідки взяти решту 100 тисяч гривень, сім'я не знає. Вона дуже чула, хороша дівчинка. Вона танцювала на всіх сценах. Просимо всіх людей, щоб помогли нам. Хтось яку зможе, щоб вилікувати нам Яночку. У мене є мрія повернутися назад у форму, почати заново, почати пробувати танцювати, вернути всі свої навики, всі свої розтяжки. Хочу стати на ноги, почати бігати. Я надіюся на лікарів і надіюся на людей, що вони мені в цьому допоможуть. Можливо, саме ваша гривня допоможе 22-річній Яні піднятися на ноги. Підтримати дівчину може кожен охочий. Реквізити ви бачите на екрані. Мар'яна Боднарюк, Чернівецький промінь.